Ми вирішили цього року на День музики показати нашу програму з солістами. Ну, програма різноманітна буде. В чому заключається наша програма? В тому, що ми питаємося зробити програму таку, щоб було всім цікаво, починаючи від дітей і, скажімо, людей більш старшого віку, і для молоді також. В цій програмі будуть звучати хіти і Beatles, Queen'а. Далі, в нашій концертній програмі буде задіяна вперше джазова співачка Ірина Філіпенко. Вона, до речі, вперше буде з оркестром співати в своєму житті. Потім соліст-інструменталіст буде на ксилофоні виконувати п'єсу «Циркус Ренц» Артем Калиниш, соліст нашого оркестру. Ну а так взагалі в основному будуть оркестрові твори досить цікаві. Цей концерт буде іменно в цей день 1 жовтня, в день Міжнародний день музики, в 18:30 у Великому залі обласної філармонії. Будемо раді бачити всіх бажаючих і небажаючих також. Якщо люди приходять вперше, вони, як правило, після першого відвідування нашого концерту, вони, як правило, стають нашими шанувальниками.